У нас приймало участь 9 вікових груп серед чоловіків і 2 вікові групи серед жінок. Приймали участь і участвували на дистанціях. Перша індивідуальна гонка на час 15 кілометрів, яка проходила в районі села Тиринівка Хмельницького району, а також групова гонка на час серед старших наших 60-57 кілометрів і жінки 33 кілометри. Проводився критеріум і гід. Гонка на 1 кілометр 200 метрів на кращий час. Пройшли змагання коректно, без ніяких ушкоджень, без травм. П'ятий рік вже поспіль повернулася в велоспорт, колись в дитинстві займалася, і тепер маю можливість знову відчути себе молодою, що я активно роблю. Тому тур братів Стародубів для мене це традиція, приїхати на цю гонку є обов'язковим, незважаючи ні на які обставини. Велоспорт – це самий найкращий вид спорту для жінок, тому що він тренує серцево-судинну систему, він не впливає на суглоби, як біг, тому жінкам рекомендовано займатися саме велосипедним спортом. Ну і для зняття стресу це найкращий вид спорту, тому що ти виїжджаєш на тренування в будь-якому поганому настрої, повертаєшся в чудовому. Четвертий раз тут і четвертий раз виграю. Так, у мене вийшло. 8 років назад друзі повернули мене в велоспорт. Усе почалось спочатку. Форма, велосипеди, тренування, активний спосіб життя. Тут усі зустрічаємося, ми цим живемо. Чим ми живемо. Я виграв в загальному заліку перше місце. Так що боротьба була запекла і гарна. Надає силу молодь, енергетика. Дивлюсь на молодих і сам заряджаюсь. От і все. Бо я знаю, що тут не тільки я старший приїду, а й молодший. І я від них весь час вчусь, що треба додати.